Вітаємо всіх, хто нас дивиться. Обласне телебачення Галичина. В рамках програми «Про головне в деталях» будемо говорити про проекти, котрі вдалося реалізувати молодим людям в рамках програми «Upshift». І сьогодні гості, які я з задоволенням представляю, поруч зі мною Світлана Тарахколо, співзасновниця громадської організації, між іншим. Далі Тарас Гасюк, член команди «Інкві», який реалізовує проєкт «Тупінг», та Вікторія Перейма, членкиня команди «Вільні калузькі люди». І, власне, ви також маєте відношення до «Апшіфту». Про це будемо сьогодні говорити, але спочатку давайте розкажемо, що це є «Апшіфт» на Прикарпатті, як вдалося реалізувати цей проєкт, як затягнути на Прикарпатті, почати вже працювати в рамках цього проєкту молодим людям і реалізовувати свої задуми. Прошу, будь ласка. Наша громадська організація, між іншим, стала в 2023 році імплементаційним партнером ІСАР і ЮНІСЕФ в рамках програми «Апшіфт». І впродовж року ми реалізовували цю програму в межах Івано-Франківської області. За цей час нам вдалося провести 3 хвилі програми. Серед команд це було залучено 29 команд. По кількості учасників кожна команда мала від 3 до 5 учасників. І, відповідно, команди були з різних міст, містечок, сел Івано-Франківської області. Я знаю, що в 40 країнах, так, я десь трошки читав про вас, ви доступні в соціальних мережах, в інтернет-спільноті, є дуже багато інформації про вас. В 40 країнах працює цей проєкт. І як вдається, власне, відбувається робота з молодими людьми, котрі мають ініціативу і, крім того, хочуть її реалізувати? Ця робота націлена з молодими людьми віком від 14 до 24 років. В першу чергу вони мають виявити своє бажання боротися з якоюсь або працювати з якоюсь проблемою, яка дотична є в їх громаді. І в супроводі ментора впродовж 3-4 місяців реалізовують проект. Основною метою є це набуття м'яких навичок і вже такі допоміжні ресурси, які вони отримують, це, власне, супровід ментора і фінансування в залежності від того, який саме проект вони будуть реалізовувати і втілювати. Але найголовніше і перше – це прийти просто з проблемою, яка їх турбує безпосередньо в їх громаді. От зараз пан Тарас нам розкаже, як це відбувалося в його житті. Я знаю, що проєкт, власне, ми вас і представляли сьогодні в нашій студії як того, хто вже завершив цей проєкт «Тупінг». Розкажіть, будь ласка, про нього і, звичайно, як ви стали учасниками програми «Апшіфт». Так, наш проєкт загалом мав мету об'єднати спільноту олімпіадників, учнів 11 класу, які зацікавлені в фізиці і математиці. «Апшіфт» – це не перший шлях, який ми вибрали спробувати, аби привести цю ідею в реальність. Але це був перший шлях, який справді нам дав цю можливість. Спочатку ми мали декілька турів відбору. Перший – це був те, що ми подавали саму заявку, і другий – коротке інтерв'ю про те, що ми хочемо зробити з нашим проєктом. Я пам'ятаю, що дуже боявся цього інтерв'ю і думав, що я повністю завалив його після, але, як бачимо, я тут. І так, після цього в нас відбувався такий буткемп, де разом з менторами «Апшіфт» нас проводили по такому дуже швидкому гайду, як втілити наш проект від заснування ідеї до пошуку ресурсів. Власне, його вдалося вже втілити чи ні? Чи він поки що не стає? Його вдалося втілити. Mm-hmm. Він був дуже активним впродовж, здається, грудня. І вплоть до закінчення зараз він трошки більше затих через екзамени. Люди подаються в університети і тому цей. Але ми плануємо його знову ж таки відновлювати з вересня. Найкрутіше, що нам вдалося досягнути цим проектом, це те, що ми побачили, як створюються маленькі ком'юніті всередині нашого великого. Тобто це були різні клуби, математичні, фізичні, які допомагали один одному вирішувати завдання на нашому сайті. Я знаю, що це команди, ви складаєтеся із команд, це 3-5 людей. Розкажіть трошки про свою команду і чому, власне, така назва вашого проекту?
Наша команда – це четверо найкращих друзів, які з 5 класу ми разом робили всі шкільні проекти і все, що можна було зробити. Я трошки менш приближений до тематики самого проекту. Я займаю роль такого менеджера нашого проекту, коли всі інші члени нашої команди, вони набагато більше приближені до математики і фізики. Це міжнародні олімпіади і схоже до того. Ось, і назва нашого проєкту походить від того, що ми дуже довго над нею думали і вирішили взяти 2PN з тригонометричних формул і додати K, аби вона читалася як тупінг, тобто занадто рожевий, і ми вибрали таку рожеву тематику до нашого сайту, яка, ну, скажімо чесно, дуже рідко появляється в освітніх процесах, і ми якраз хотіли відділитися від стандартних освітніх послуг. Вікторія, переходимо вже до вас. Нарешті з вами поспілкуємося. Вільні калузькі люди, це ваша команда. Розкажіть, будь ласка, трошки про неї, про Калуш і про те, на якій стадії реалізації зараз ваші проекти і задуми у програмах Upshift. Так, дякую. Ну, власне, в нас громадська організація називається «Вільні калузькі люди», а назва проекту, яку ми втілили в рамках Upshift, він називається «Знати не соромно». Мета цього проекту – підвищити обізнаність і трошки зменшити табуйованість тематики секс-освіти і загалом сексуального здоров'я в калузькій громаді. Чому ми обрали цю тематику? Тому що провели дослідження, побачили, що тематика справді потребує того, щоб про неї говорити, тому що, на жаль, в навчальних закладах, в школах і в коледжах вона не викладається належним чином. Молодь не отримує достатньо інформації для того, щоб вже умовно виходити в дорослий світ і далі якось жити в ньому. Ось. Тому ми реалізували тренінг повноцінний, трьохденний для викладачів, для працівників в сфері освіти. Ми мали 10 викладачів, запросили кваліфікованих тренерок з міста Києва, одна в нас була із Івано-Франківська. Викладачі отримали сертифікати. Цей тренінг був організований в співпраці з Івано-Франківським обласним інститутом післядипломної освіти. Тобто це їм зараховується ще як підвищення кваліфікації. Плюс до того, що ми навчили викладачів, як вони мають подавати цю тему, ми ще проводили 4 лекції в 4 коледжах, які є в місті Калуш, розповідали прям таку дуже базову інформацію про будову тіла, про статеві органи, про те, як воно функціонує і що з тим робити далі. Ось проект він такий доволі набув резонансу, і ми бачимо, що ми цю тему тільки почали розкривати. В нашій громаді, на жаль, ми поки єдині, хто готові про це говорити, тому плануємо вже продовжувати цей проєкт, надалі працювати з молоддю трішки меншого віку, тому що про статеву освіту варто говорити з 5-7 років, залежить вже відколи в дітей з'являються ці запитання. От зараз ми шукаємо фінансування на наступні етапи. Тобто можна сказати, що перший етап ми втілили доволі успішно. Ми планували залучити 500 молодих людей віком від 15 до 18 років. Ми цей KPI перевиконали практично вдвічі, тому заряджені на наступний етап і будемо продовжувати. До речі, така тема, ви вибрали таку тему досить потрібну, хоча дехто говорить, зараз вже немає в цьому проблеми, тому що деколи батьки вже кажуть, а що ж я буду говорити, коли все доступно в інтернеті, можна не тільки почитати, а навіть подивитися, що там так відбувається. На жаль, є потреба, бо не вся інформація в інтернеті, вона є правдива, якщо так можна сказати. Є дуже багато міфів, які, на жаль, поширюються, тому ми стараємося подавати саме перевірену інформацію кваліфікованих спеціалістів, які цим займаються. Ну, бачите, є потреба, і значить, такий проект має право на життя. І я думаю, що результати його будуть в першу чергу десь у майбутньому, коли вже ваші слухачі цієї програми будуть вже дорослими і будуть впроваджувати вже це все у сім'ї, у власному житті. Ми з вами рухаємося далі. Хто міг стати учасником таких проєктів і як відбувався відбір команд? Розкажіть нам, будь ласка, пані Світлана. Здебільшого ми орієнтувалися, принаймні перша хвиля так точно, на учнів таких, яких ще не мали досвіду в реалізації проєктів взагалі. Тобто, щоб надати таку можливість і
Здебільшого це були якісь сільські або школи, або там учасники з коледжів. А третю хвилю, коли ми запускали, то ми дещо мусили трошки перегледіти наші вибірки, бо ми бачили потребу більше по області охопити саме громад. Тому у нас, в принципі, вся Івано-Франківська область більшого вийшла так, що вона охоплена була програмою, і учасники мали можливість реалізувати свої проекти. У нас відбувалися співбесіди онлайн, тобто заявок подавалося доволі багато на кожну хвилю. Дуже важко було обирати із такої кількості, із різних тем проблематики насправді, бо це були і від теми від екології, що в громадах є актуальним, та і до статевого виховання або обладнання, наприклад, центрів просторів для молоді, тому що в деяких селах просто немає можливості і немає де збиратися молоді. Тарас, якщо говорити про вашу команду, це чи було важко, наприклад, поговорити? Ви сказали, що в основному це ваші друзі, однодумці. Але чи було важко, чи потрібно було когось переконувати у тому, що участь у таких проєктах потрібна? У першу чергу вона потрібна. І тут ви дасте відповідь для вас особисто, чи можливо для чогось більшого? Ми заходили в наш проект саме з тим, що українську систему освіти потрібно розширювати трошки далі того, що робить сама влада, Міністерство освіти і науки України. Тому я думаю, що ці проекти вони дозволяють заповнити ті ніші, про які більші структури можуть і не здогадуватись. Як вже Світлана сказала, це може бути просто ті речі, які є незручними, нервують молодь чи загалом всіх мешканців якоїсь маленької громади, і вони дають можливість це виправити і зробити загалом життя кращим. А з мого досвіду я мав переконувати своїх батьків, що мені все-таки це потрібно зробити, що мені потрібно долучитися до такого проєкту. Дуже багато було ще від інших людей, які казали, о, та навіщо це робити, це дурна трата часу. Але насправді, коли вже я бачу цей проект виконаним, коли я бачу друзів, які між собою постійно переписуються через те, що вони познайомилися в нашому проєкті, через те, що я бачу наукові роботи, які створюються людьми разом, які познайомилися в нашому проєкті, я розумію, що це все ж було не намарно і зовсім не жалію, що я приєднався до обшифта. Ну, власне, тема, що стосується фізики і математики. Багато зараз говорять про те, що воно десь відходить вже на задній план, тому що обчислення можуть робити машини, комп'ютери, там, з фізикою все зрозуміло, вже все досліджено і все розписано. Зараз десь більше говорять про IT, якісь перспективи, а, власне, що така тема, власне, роботи в цьому напрямку, фізики і математики. Наскільки вона актуальна і, можливо, власне, ви знайшли тему актуальності наук, котрі є фундаментальними вже для багатьох сучасних течій, котрі ми бачимо у сучасному світі? Наш проект саме націлюється на те, що ми даємо простір людям знаходити один одного для того, щоб створювати ці інновації. Я не думаю, що можливо зараз говорити про будь-які IT-сфери чи якийсь розвиток науці без того, щоб вивчати далі математику і фізику на людському рівні. І думаю, що багато хто з моєї команди і загалом з учасників нашого проєкту з цим погодяться. І тому вони кайфують і продовжують вирішувати завдання, які ми постимо на нашому сайті. Вікторія, ми будемо говорити далі, продовжуючи тему тематики. От, власне, тему ми вашу зрозуміли. Ми зрозуміли, наскільки це насправді корисна тема, в першу чергу для молодих людей, для їхнього майбутнього здоров'я і психічного, психологічного, напевно, так само. Але все ж таки, які ще теми, як то кажуть, крутилися в голові? Або, скажімо так, що ще хотіли би при нагоді реалізувати в партнерстві з програмою «Апшіфт»? Ну, загалом, я думаю, що саме реалізація ще одного проєкту з «Апшіфт» у нас вже не вийде, так як ми вже вийшли з того віку, коли можна подавати заявку. І саме цього року, типу, це те, якби ми заскочили в останній вагон. І дякуємо, що нас підтримали, бо ми подавали заявку кілька разів. Мабуть, були такі теми більш нагальні, які було варто підтримати. А на рахунок інших проєктів в нас зараз, наприклад, планується в Калуші 14-18 серпня молодіжний
електронний обмін від Nova.ua, який реалізується Міністерством молоді і спорту і іншими відомими організаціями. Загалом ми є молодіжний центр в місті Калуш. Ми працюємо з молоддю в різних програмах. В нас зараз розроблені і успішно реалізуються 13 програм різних напрямків. В тому числі одна із них – це є «Секс освіта», тому шукаємо різні можливості і відповідно до нашої стратегії залучаємо ресурси на реалізацію цих проєктів. Пане Тарасе, я знову повернуся до вас, як до молодої людини. Багато зараз говорять, що неактивні молоді люди сидять в смартфонах, сидять в соціальних мережах, їм цього вистачає. Наскільки зараз стало модно бути активним молодою людиною у сучасному світі, і наскільки ви, як молода людина, можете це підтвердити на своєму, наприклад, власному досвіді, наскільки зараз є можливості молодим людям розвиватися, і принаймні в рамках того проєкту, про який ми зараз говоримо, і не тільки. От наскільки зараз модно стало бути активним у сучасному світі? Я думаю, що це зараз стало фактично необхідністю для досягнення якихось важливих результатів. З мого досвіду, американські коледжі і загалом західна система освіти потребує від тебе активності більше, ніж те, що пропонує лише твоя школа, для того, щоб пройти далі по навчанню. І тому, якщо в людини є амбіції, якщо вона хоче досягнути якихось своїх цілей, їй потрібно розвиватися не тільки в напрямку цієї цілі, а також залучатися багато інших можливостей. В моєму колі спілкування дуже багато неймовірно активних людей, які фактично кожен тиждень кудись їдуть на схожий проект до апшифта, чи знаю дуже багато людей, які також в інших областях подаються на апшифт. Тому я скажу, що це стає популярніше. Воно зараз точно є ще місце для розширення і для реклами такого способу життя. Вікторія, ваш шлях до активного життя, тим більше бути в якійсь спільноті, мати якусь свою позицію, вести за собою інших людей. Де потрібно знаходити, можливо, вже десь таке особисте питання, де ви особисто знаходите сили для того, щоб переступити, наприклад, через свої якісь певні комплекси, або сказати, ой, можливо, не потрібно, можливо, в мене це не вийде. Як вам вдається вести активне життя у сучасному світі? Насправді наша громадська організація в нас заснована 4 роки тому, тобто ми вже маємо такий доволі великий досвід. І зараз, питання якихось там комплексів непевненості, воно відходить на другий план, коли ти бачиш реальний виклик, реальну проблему, над якою тобі потрібно працювати, і реально розумієш, який соціальний вплив може надати реалізація того чи іншого проєкту. Якщо говорити про те, де ми шукаємо натхнення, мабуть, в своїх колег в громадському секторі, тому що зараз, особливо після початку повномасштабного вторгнення і до, реалізовувалося дуже багато крутих проєктів для молоді. Молодь – це, всі ми розуміємо, що це наше майбутнє і потрібно займатися ними, тому якось так надихаємося від тих, з ким ми працюємо. Приємно спілкуватися з молодими людьми. Правда, от нам в студії час від часу приходять до нас молоді люди. І приємно. Ми бачимо, що це наше майбутнє, і майбутнє в надійних руках, коли слухаєш таких розумних молодих людей. Ми говорили вже багато з ними про проекти. Пані Світлана, розкажіть, будь ласка, які проекти вже вдалося офіційно реалізувати на території Івано-Франківської області, на території Прикарпаття, і чи будете надалі продовжувати активно працювати в цьому напрямку, і далі буде діяти цей курс на території Івано-Франківської області? Наразі апшіфт в західному регіоні у нас реалізовано. Взагалі у нас було 6 імплементаційних партнерів західного регіону, і відповідно в кожній із областей реалізовувалися проекти впродовж року. В Івано-Франківській реалізовано 29 проєктів. Команди вже всі прозвітували і реалізували свої проєкти. Хтось йде далі і робить свої проєкти сталими, залучаючи фінансування або спираються на співпрацю з громадою, з бізнесменами, які є в громаді і підтримують проєкти. Щодо апшіфта в подальшому, то на зараз цей проєкт завершується в Івано-Франківській області. Продовження не буде в західному регіоні. Більшого на зараз це прифронтова зона буде підтримуватись. А зі свого боку, громадська організація, між іншим, як працювала з 22-го року, як зареєструвалася,
так і продовжую працювати з темою молоді, на підтримку молодіжних ініціатив. І наш молодіжний простір, який функціонує з 1 квітня 2022 року, він продовжує функціонувати. І можна реалізовувати будь-які ідеї, які тільки є. І ви можете приходити, навіть не маючи там певного плану, та от ми допоможемо з тим, що можемо проконсультувати, яким чином реалізовувати проекти, проконсультувати, на які програми податися, щоб отримати, наприклад, фінансування стартове, і яким чином можна продовжити життя своїх проєктів, щоб вони були сталими і продовжували впливати на громаду. Ну, тут хочеться задати запитання, все ж таки, робота в умовах війни, ви назвали 1 квітня, якраз розгар повномасштабного вторгнення в Україну нашого ворога. Чи були якісь особливості роботи, чи внесла корективи у вашій роботі війна, і наскільки, можливо, навіть десь у чомусь підштовхнуло, бо неодноразово говорять, війна війною, але це дає можливість навіть десь трошки швидше щось думати, реалізовувати, впроваджувати в життя, тому що час непевний, і життя, особливо в тилових областях, воно триває. Як війна вплинула на вашу роботу? Ну, війна вплинула суттєво. Від початку повномасштабного вторгнення фактично ми перетворилися на хаб, де приймали гуманітарну допомогу і намагалися, ну, волонтерський штаб, який допомагав і переселенцям, і військовим, і деокупованим територіям. І, власне, необхідно було молодим людям, які збиралися і допомагали якимось чином розряджатися і відновлювати цей ресурс взагалі. Таким чином виник взагалі простір. Ми розуміли, що ми маємо надати можливість безпечно проводити заходи, події, елементарно навіть внутрішні збори команд для того, щоб вони могли планувати свою діяльність. А відтак наш простір діє в укритті весь час. Ми бачимо, що це є на зараз навіть актуально, ніби здавалося, там 2 роки вже минули з повномасштабного вторгнення, але нафти і газу, який поруч з нами фактично знаходиться, ну, доводить, що ми не є на 100% захищені навіть на такій відстані. От тому ми продовжуємо працювати в цьому напрямку. І на зараз, насправді, молодіжна політика дуже розвивається і підтримується ініціативи молоді. І я так думаю, що саме кадрове питання буде стояти дуже і дуже актуально, тому що багато людей йде на фронт воювати, та, і нам необхідно буде, ну, закривати ці потреби. І молоді люди мають вже приходити на робочі місця, готовими до тих викликів, які, ну, раніше були, скажімо так, трохи інакшими. Поговоримо, Тарасе, з вами про те, що будь-яка справа – це є певний життєвий досвід. І це досить корисний досвід, мені здається. Я думаю, ви зараз це підтвердите. І, напевне, певний багаж знань, які ви візьмете з собою далі по житті, і будете себе реалізовувати вже як особистість, як молода людина, котра обирає Україну, котра продовжує і бачить своє майбутнє у нашій державі. Наскільки був цікавий і корисний цей проєкт особисто для вас і вашої команди? Неймовірно цікавий. Для мене особисто найбільшим таким уроком було це, наскільки важко, наскільки прискіпливо потрібно дивитися до людей, яких ти підбираєш для того, щоб працювати з своєю командою. Мені неймовірно, ну, це був важкий процес на перших етапах вже втілення нашого проєкту, знайти потрібних людей. І вночі, в кінці кінців, ми вийшли на розробника, який також в своїй молодості вчився в нашій школі, який також розв'язував ці олімпіадні задачки, який дуже добре розуміє, що ми хочемо зробити, і він нас підтримував. З іншого боку, я розумію, що дуже багато хлопців жалілися на те, що як важко юридичні справи вирішувати, але в кінці кінців ми дійшли до того моменту, коли ми це можемо робити дуже і дуже швидко. Це з таких практичних навичок. Звісно, дуже багато було на те, що ми розвивали нашу впевненість в собі, на те, як ми професійно говорили один з одним, з тими людьми, якими ми працюємо, і загалом навички командної праці.
Вікторія, я думаю, що цей проєкт, який ви зараз реалізували, він не останній у вас. І ми можемо говорити зараз про те, що молоді люди дають поштовх уже конкретним структурам, так? Якщо є такі, напевно, досвід, скільки я зрозумів, він є, існує, до вас прислухається, тому що ми розуміємо, що все починається в першу чергу з ідеї. Тим більше, коли молоді люди мають ідею, що її починають реалізувати, то вже готові, просто бери і впроваджуй в життя, і вдосконалюй той чи інший напрямок. Наскільки ви задоволені своєю роботою в цьому проєкті, наскільки вона буде корисною для суспільства загалом, не тільки для вас, а для молодих людей? Власне, ви правильно сказали, що молодь приходить з певними ідеями, і ми якраз себе вважаємо тією організацією, яка ці ідеї підхоплює, підсилює і може допомогти реалізувати. В нас так і сталося в цьому проєкті, тобто до нас звернулися дві волонтерки нашого молодіжного центру з такою ідеєю реалізувати проєкт, ми їм допомогли написати заявку і надалі вже безпосередньо разом реалізовували цей проєкт в супроводі нашої менторки. Нам дуже приємно, особисто мені, коли я спілкуюся з такими гостями студії, яких я маю зараз перед собою. Я вам дякую наперед, насамперед, що ви завітали до нас до студії поділитися такими хорошими ініціативами, розповісти про цей проєкт. І на сам кінець, можливо, я десь щось не зачепив. Давайте ми підведемо підсумки цієї розмови. І все, що хочеться доповнити до вище сказаного, я прошу, пані Світлана, почнемо з вас. Мені, напевно, хочеться згадати таку фінальну крапку нашого проєкту, який ми там реалізовували впродовж року. Це випускний, як ми його назвали, так, коли всі три хвилі апшифтерів зібралися в одному місці. До того моменту вони не мали можливості насправді поспілкуватися один з одним, оскільки кожна хвиля містила в собі там 10 команд. А тут всі 30 команд, які мали можливість зібратися, поспілкуватися, поділитися своїм власним досвідом і створити ще більше спільноту ком'юніті. Це дуже надихає і хочеться продовжувати реалізовувати подібні проекти в подальшому. Пане Тарасе, якраз з вами підсумовуємо. Що вам хочеться сказати на сам кінець? Хочу подякувати вам, що сьогодні підтримували з нами настільки цікаву розмову. Хочу подякувати пані Світлані за настільки гарну організацію цього проєкту, за те, що допомогла нам втілити нашу мрію в життя. І я хочу подякувати тобі за те, що фактично підтримуєш нашу це ком'юніті активних людей. Дякую. Вікторія, дякую за підтримку молоді. Дякую за те, що ви працюєте з такими математично зацикленими молодими людьми, бо це справді величезний ресурс, який треба спрямовувати в правильне русло. І найбільша подяка імплементаційному партнеру громадській організації є між іншим. І сьогодні пані Світлана як представниця з нами. Загалом дуже раді, що в нас вийшло реалізувати цей проект. Ще від себе хочу поділитися, що для мене апшифт вже стався вдруге. Вперше я була учасницею апшифт в місті Маріуполь. Це було ще до повномасштабного вторгнення, 2020 рік. Я там навчалася, і ми реалізовували проект з муралами по всьому Маріуполю, де були зображені наші українські поети з переходом на QR-код, де можна було ознайомитися з їхніми творами в аудіоформаті. Таким чином ми поширювали українську культуру в дружній спосіб до людей, щоб вони трошки більше дізнавалися, переходили на Солов'їну. І сподіваємося, що в нас вийшло. Але зараз ці результати не дуже можна виміряти. Тому війна внесла дуже багато коректив. Коли маєте можливість зараз звернутися до своїх однолітків, котрі ще шукають себе в житті, котрі, можливо, ще вагаються, чи продовжувати активне життя, бо от бачимо навіть на вашому прикладі, незважаючи на всі життєві складності, які вам вдалося подолати у своєму молодому житті, ви не опустили руки, далі продовжуєте працювати, вдосконалювати себе і вдосконалювати все те, що оточує вас навколо. Ви маєте можливість звернутися зараз до своїх ровесників. Що ви хотіли їм сказати? Пане Тарас. Думайте і робіть. Якщо ви знаєте, що вас щось дратує, що вам щось некомфортно, ви єдині, які зможете зробити зміну, яка приведе до того, що вам стане краще. Пані Вікторія.
Я би сказала, що не потрібно боятися викликів, завжди шукати однодумців, розширювати спільноту, бо чим більше в нас спільнота, тим вона більше нас підсилює, тим ми сильніші, і тим більше наша ідея буде представлена в суспільстві, і тим більше вона буде, ну, та, якби, поширюватись. Не бійтеся почати. Типу, почати – це завжди важко. Типу, там, не знаю, оцей, відкрити оцей документ, почати писати заявку. Це, ну, типу, почати воно завжди найважче, але далі в процесі вже будуть безпосередньо люди, які будуть вас підтримувати і допомагати. Тому починайте. Пані Світлана, ви ще, напевно, на сам кінець, вже на сам кінець. Занонсуйте, де вас можна знайти в соціальних мережах, як можна комунікувати з вами. Ну і, звичайно, можливо, якісь певні плани у вашої громадської організації на майбутнє, якщо є, можете озвучити. Так, звісно, у нас є плани, у нас є прописана стратегія, якою ми дотримуємося, і ключовим напрямком так лишається у нас робота з молоддю. Тому шукати можна нас в соціальних мережах, ми є в Інстаграмі, ми є у Фейсбуці, є Телеграм-канал, все-таки називається «Між іншим». Іноді це призводить до віршів Ліни Костенко, але якщо пошукати громадську організацію, то можна натрапити на нас. Лишайте відгуки про нас, знайомтеся з нашим і простором, і взагалі діяльністю, і ми готові будемо долучитися і підтримати. Ми говорили найближчим часом, найближчих півгодини, про проекти, які вдалося ініціювати молодим людям в рамках програми «Апшіфт». Я дякую нашим учасникам, пані Світлану, пане Тарас та Вікторія, за те, що завітали до нашої студії. Дякуємо нашим захисникам, що дали можливість спілкуватися разом з нами і разом з вами, доносити якусь певну інформацію, тому що все буде Україна, і в Україні потрібні розумні люди, і в Україні потрібно, щоб якомога найскоршим, найближчим часом був мир, і ми мали можливість жити, працювати під мирним небом. За що дякуємо Збройним силам України. На все добре. Дякую, що були з нами.